Пригадуючи початок війни проти Німеччини 1941 року, радянський маршал Жуков писав: «Я не вірю в богів, але якщо вони існують, то це прикордонники. Вони здійснили чудо». Перші дні протистояння Німеччини та Радянського Союзу. Сьогодні в нашій програмі. Звитяга прикордонників в перші часи війни назавжди залишиться в пам'яті народу і навряд чи коли-небудь буде піддана сумнівам. Десятки тисяч захисників кордону держави стояли насмерть, окропивши своєю кров'ю тонесеньку смугу землі, за якою розпочиналася батьківщина. На світанку 22 червня 1941 року наша земля здригнулася від розривів бомб і снарядів. Війська німецької армії з союзниками атакували прикордонні частини Радянського Союзу на фронті від Балтики до Чорного моря. Першими прийняли на себе удар воїни застав Західного прикордонного округу, які виявили небачений героїзм. Історичні факти свідчать, що вже в перші години війни відлагоджена до автоматизму військова машина Вермахту, яка перед цим зім'яла і розсіяла збройні формування майже всієї Європи, на прикордонниках дала свій перший збій. Прикордонні війська не мали важкого озброєння, яке могли б дати відсіч. Цю функцію мали виконувати війська Червоної армії, артилерія і бронетанкові війська. Тому у військах прикордонних, у прикордонних загонах на заставах було легке озброєння стрілецьке, в тому числі автоматичне, якого явно бракувало, небагато кулеметів було, не було, очевидно, достатньої кількості мінометів, якими можна було б теж вирішувати тактичні питання. З німецьких архівів відомо, що на захоплення та ліквідацію радянських прикордонних застав противник в своїх планах відводив лише від 15 до 30 хвилин. Однак невеликі прикордонні застави чисельністю від 30 до 50 бійців, опинившись у повному оточенні і маючи на озброєнні лише стрілецьку зброю, трималися годинами, а то й днями, відбиваючи атаки переважаючих сил противника, воліючи загинути, ніж здатися в полон. Коли почався напад Німеччини, то прикордонники боронили не тільки країну, що є природнім для прикордонників, адже вони стоять на сторожі держави, але вони боронили також свої родини. Часто було таке, що до строю ставали їхні дружини і навіть діти, підносячи боєприпаси, перев'язуючи поранених прикордонників. Маса людей виявили стійкість, героїзм і почуття обов'язку. Тому ми маємо право сьогодні говорити і про масовий героїзм у перші дні боїв, і першими, хто продемонстрував цей масовий героїзм, були прикордонники. Передові частини окупантів вже йшли вулицями Древнього Львова, а над прикордонними заставами лунали постріли і майорила полотнище бойового прапору. Бій на заставах не спинявся ні вдень, ні вночі. Прикордонники трималися доти, поки на позиції живим залишався хоча б один боєць. Особливо жорстокого характеру були бої на кордоні, що охоронявся військами Західного прикордонного округу. На ділянках 98-го Любомльського, 91-го Раворуського та 92-го Перемишльського прикордонних загонів. Так бійці 13-ї застави 90-го Володимир-Волинського прикордонного загону, якою керував лейтенант Олексій Лопатін, стримували ворога 11 днів. Згідно архівних даних, 60 прикордонників цієї застави живих залишилося тільки двоє. Людина постійно перебуває між життям і смертю, між двома кордонами, між виконанням обов'язку і якоюсь спокусою десь полегшити собі життя. А коли починаються бойові дії, цей екзистенційний поріг, він виникає практично у всіх. Втікати, стояти, жити чи померти. І, на мій погляд, прикордонники перші продемонстрували якусь свою таку ексклюзивність. Німці, розуміючи, що без вогневої підтримки впоратися з ухвалими прикордонниками навряд чи вдасться, підвозили до застав артилерію. Залпами прямою наводкою руйнували вщент будівлі застав. Але і тоді вціліли від вибуху прикордонники чинили опір, перемістившись у підвали, що слугували їм вогневими точками,
а згодом, на жаль, ставали і братськими могилами. Не одна застава, яка знаходилась на напрямі головного удару гітлерівців, фактично не вижила. Всі застави, починаючи від Прип'ятських болот до низов'я Карпат, фактично всі застави наші радянські прикордонні, вони загинули на рівному бою. Не одна застава не відійшла без наказу. Гинучи цілими підрозділами, воїни в зелених кашкетах відтягували на себе значні сили ворога, тим самим забезпечуючи вихід на оборонні рубежі частин прикриття Червоної армії. Яков Поліщук війну зустрів на заставі, командиром кулеметного розрахунку. Він так пригадує перші часи війни. Ми почали оборонятися, нас залишилося 5 живих. Вони самоліти і пушки, а в нас що? Єдин цей пулеметний максимум був. І все. Вже перші сутички на кордоні показали, що війна з таким народом аж ніяк не стане для німців легкою прогулянкою. А твердження Гітлера, що цей колос на глиняних ногах розсиплеться від першого ж удару непереможного вермахту – звичайний пропагандистський крок. Мужність і героїзм прикордонників, які були озброєні тільки стрілецькою зброєю, а найсучасніше – це було таке кулемет «Максим» і кілька ручних кулеметів. Вона була визвана тим, що прикордонники готувалися до дій самостійних завжди. У своїй підготовці прикордонник не питає, яка кількість військ стоїть перед ним, хто знаходиться. Прикордонник, незалежно від того, один в прикордонному наряді, чи два чоловіка, чи відділення, чи застава, вони мусять виконати поставлене завдання перед ними по охороні державного кордону, чи виявленні тих, хто порушив незаконно державний кордон. Враховуючи морально-бойові якості прикордонників та складну ситуацію в країні під час війни, на відступаючі прикордонні війська Рада народних комісарів поклала найвідповідальніші завдання – боротьбу з диверсантами, шпіонажем, бандитизмом, знищення дрібних груп ворога, що проникали в тил діючих частин, підтримку порядку тощо. На базі прикордонних загонів були сформовані прикордонні полки, воїни яких мужньо виконували свої завдання. В той же час, за роки війни, прикордонники виявили себе як відмінні артилеристи і танкісти, моряки і льотчики, снайпери та зв'язківці. Значна частина були організовані у прикордонні полки, які виконували специфічні завдання по охороні тилу діючої армії. Це виявлення агентури, в першу чергу, це здобування інформації. Прикордонники мали дійсно певні професійні навички, які їх відрізняли від деяких інших родів військ. По-перше, у прикордонних військах дуже високі вимоги до фізичних даних людини і до морально-психологічних. Я думаю, що і в роки війни надалі їх використовували якості фахові з користю у розвідці, у веденні диверсійних операцій та інших. Воїни в зелених кашкетах писали славні сторінки в історію прикордонних військ. У важких умовах боротьби з переважаючими силами ворога вони героїчно боролися та гинули, відстоюючи кордони рідної землі. В березні 1944 року війська Червоної армії вийшли на кордон на річці Прут, і вже на початку квітня перші прикордонні наряди заступили на охорону кордону. А до кінця 1944 року весь західний кордон був відновлений, і його охорону прийняли на себе 44 прикордонні загони. Воював я, ще раз говорю, пройшов всю Білорусію і вийшов 8 августа 44-го года, севернее Бреста, мы вышли на старую государственную границу. Вот сейчас мы проходили мимо вот этого деревянного пограничного знака. Вот мы нашли такой пограничный стол. Лежал в траве, потрескавшийся. Мы не знаем, кто. Или он сам упал от времени, или немцы его выронили. Во всяком случае, мы его подняли, вырыли ямку своими маленькими лопатками, поставили и отдали салют. Мы восстановили нашу границу, а впереди уже была Польша. Ветеран-прикордонник Володимир Гребенник пригадує один з епізодів під час боїв в районі Данцига. Тоді йому, 19-річному молодому лейтенанту, вдалося врятувати життя понад сотні людей. Во время проведения наступательной операции Весловодарской немцы подготовили и нанесли контрудар. Собралось больше 100, около 200 человек раненых.
я организовал такую оборону из легкораненых, и мы стали вывозить на машинах, которые завозили на фронт боеприпасы, вывозить раненых в тил. Полки, сформовані з прикордонників, брали участь в боях за Будапешт і Відень, у визволенні Варшави і Праги. Вступивши з загарбниками в бій в перший день війни, вони закінчили її в переможеному Берліні. День Победы, ну, вы представляете, конечно, это было всеобщая радость, всеобщее ликование. Все, что было боеприпасов, все было отправлено в воздух. Это был не обыкновенный день, он был совершенно как-то по-особому. И все там, значит, со слезами, прям на площади причем. Это была большая радость, когда сообщили, у меня было при мне оружие, я... Все, сколько у меня было, 16 патронов, все выпустил, стрелял и радовался. За значний внесок в перемогу над фашистською Німеччиною понад 20 тисяч прикордонників нагороджені орденами та медалями. 200 – удостоєне звання Героя Радянського Союзу. В історії кожного народу є події, які на довгі роки визначають моральні принципи мільйонів людей. Серед таких подій була Друга світова війна. Тоді українці разом з росіянами, казахами, грузинами, вірменами пліч-опліч захищали всю Європу від фашистського поневолення, подарувавши світу мирне існування на довгі 70 років. Але сьогодні загроза війни знову нависла і не лише над Україною, а й над всією Європою. Підступна агресія, розв'язана Кремлем, безумовно увійде в новітню історію не менш драматичною, ніж війна з фашизмом. Вона відкрила очі багатьом європейцям на справжню Росію. І, як не дивно, розбудила непоказний патріотизм у мільйонів українців. І знову, як і в далекому 1941-му, прикордонники першими прийняли на себе удар ворога. І знову зелені кашкети, не жалкуючи власного життя, встали на захист своєї батьківщини. Для прикордонників нині відбулося таке собі дежавю від 41-го року і до 2014 року. Чому? Тому що нещодавно ми дружили, часто сім'ями, часто урядами, часто главами держав, а тут відбулося справді віроломний напад на нашу країну. І прикордонники в цьому випадку вчинили, як повинні були вчиняти справжні патріоти, справжні професіонали, вступивши на захист рідної держави. Цього року Україна разом зі всім цивілізованим світом відзначає закінчення Другої світової війни. Напередодні святкування Дня Перемоги на камуфляжах наших бійців в зоні АТО замайоріли червоні маки, як символ кривавого сліду від підступної кулі загарбника. Вдягли їх українські воїни, щоб ці маленькі квіточки нагадали усьому світові про пролиту кров тих героїв, які віддали своє життя за мир і правду, за оновлену, вільну Україну. В усі часи честь і відвага були незмінними складовими людей, які стояли на сторожі кордонів нашої держави. І останні події на сході нашої країни – лише зайві тому підтвердження. Як і 70 років тому, українські прикордонники б'ються і гинуть, захищаючи свої родини, свої домівки, свою Україну. В цей ювілейний день перемоги хочу побажати всім нам миру і добра. Побачимось!